І от якщо Манафорт зізнався в усьому сам, то як дізнатися правду, коли інформації маніпулюють? До речі, американський президент Дональд Трамп часто стає об'єктом брехливих публікацій, та й він сам полюбляє звинувачувати всіх у фейкових новинах. Як відрізнити їх від правдивих? На панелі під час зустрічі зробили спеціальну презентацію. Все бачила наша Ольга Кучер, вона наживо з нами. Олю, то як знати, коли тобі розповідають правдиву новину, а коли відверто брешуть? Добрий вечір, Віто. Я почну з того, чому саме Трамп. Бо зараз він об'єкт скандалу навколо аудіозаписів, де нібито чути його голос, де він нібито хоче відкупитися від своїх колишніх коханок. Так от ці плівки завдають колосальної шкоди його репутації. І сьогодні ввечері на презентації нам показали експеримент BBC, як легко можна завдяки цифровим технологіям підробити будь-чий голос. Актор і комп'ютер відтворили голос американського президента, і результати, чесно кажучи, вражають. Експерт, яка спробувала вгадати, хто ж говорить, актор чи машина, вгадала з 12 спроб лише 5. Тобто вже зараз комп'ютерний алгоритм переконливіший, ніж людина. Як перевірити, чи правду нам подають? Громадяни у демократичному суспільстві взагалі мають бути дуже скептичними до будь-якої інформації, яку вони споживають. А поки ми не придумаємо спеціальних пристроїв для виявлення фейків, краще у кількох джерелах перевіряйте те, що вам подають. Однак під час розмови зайшлося і про те, що нині цифрові технології становлять загрозу не просто для кожного з нас, а й для цілих країн. Американець Джаред Коен, який свого часу працював у Google, а в передвиборчій кампанії Гіларі Клінтон відповідав за вивчення впливу соцмереж, розповів, що спеціально поїхав на Донбас, аби на власні очі побачити результати, реальні наслідки цифрової війни, яку проти нас почала Росія. Вивчивши ситуацію, він уже зараз передбачає, куди далі битиме російська пропаганда. Наступна велика цільова кампанія дезінформації буде релігійна різниця між Україною і Росією. От у розмові колишня держсекретар США Кондоліза Райс навіть припустила, що наслідки використання цифрової зброї можуть бути більш непередбачуваніші, ніж ядерної. Адже із ядерною зброєю ми зрозуміли небезпеку, яку ми несемо, якщо застосуємо її один проти одного, і ми зупинилися. А от із цифровою зброєю це не працює. Ми ще й досі не досягнули розуміння критичної небезпеки. Я би хотіла закінчити блискучим виступом одного з кращих філософів світу, Бернара Анрі Леві. Тут жартували, що він ще й найстильніший філософ. Так от, у своїй дуже пристрасній промові «Хто вбив пані правду?» він розповів про згубні наслідки маніпуляції інформацією і навів ось такий приклад. Колись була така фраза «Правда – це неправда». «Правда – це те, що я сказав». Тирани люблять перекручувати факти, особливо історію. Путін напав на Україну солдатами, але почав саме маніпуляцією правди, і це спрацювало. І наразі це все, Віто. Олю, дякую тобі. Це була Ольга Кучера про інформаційні війни і дискусії на цю тему на форумі ЄС.